Ви дивитеся молодіжний сезон найпозитивнішої сімейної програми «Два я, одне життя». 13 пар завітають до нас, аби перевірити, чи готові вони до справжнього сімейного життя. Всім привіт! Мене звати Юля. Павел. Маша. Мене звати Люда. Мене звати Андрій. У цьому їм допоможуть наші ведучі, щасливе подружжя зі стажем Кирило та Світлана Андрієви. Від цього сезону ми очікуємо, що вся молодь України, вона стане такою свідомою в підготовці до шлюбу. Адже цього не вчать у школі, і якщо доречно, то поділитись своїм досвідом. Дуже сподіваємося, що молодь буде відкрита і готова до діалогу, бо вони все завжди знають. А також наша постійна психологиня Оксана Сич. Мені інтересно понаблюдати очень за взаємодійством ребят і ведучих, що ж там буде відбуватися. Я в предвкушенні від тих тем, які будуть розкриті в цьому циклі. Отож, розпочинаємо. І нехай кохання вам буде в нагоді. Одного ранку, проснувшись ти, відчув метелики в животі, ота, тому що ти закохався. Привіт усім! Доброго вечора, дорогенькі! Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо вміти домовлятися в сімейному житті. Звісно, що потрібно чути один одного і враховувати бажання свого партнера. Саме тому літню відпустку ми проведемо на морі. Поїдемо в гори. Пляж, пісок, хвилі. Намет, вогнище, довгі маршрути. Для цього досить було просто натякнути. Чоловік сказав, чоловік зробив. Ну що, час знайомитися з новою парочкою, якій цікаво почути про християнські принципи побудови стосунків. Добрий день, мене звати Ілля. Мене звати Ніна. Ми приїхали на цю передачу, щоб розказати, так як ми вже зустрічаємося більше 3 років, як ми вирішували свої конфлікти, і сьогодні ми узнаємо, вийшло ли у нас це. Цікаво, цікаво. Вже беру попкорн і вмощуюся зручніше. Хлопець і дівчина, які приходять до нас на програму, йдуть спілкуватися окремо у різні кімнати – чоловічу та жіночу, де на них вже чекають наші ведучі. А за тим, що буде відбуватися, спостерігатиме наша психологиня. Ну що, поїхали? Ілля, вітаю тебе. Привіт. Привіт, Ніна. Привіт. Радий, що ти завітав і поговорити наважився відверто. Скажи чесно. Бувають в ваших стосунках конфлікти? Бувають. В початку дуже було багато конфліктів, зараз вже поменше. Конфлікт взагалі для тебе – це добре чи погано? І взагалі, що таке для тебе конфлікт? Тут важко говорити, добре це чи погано. Якщо конфлікт рішається, значить це вже добре. Знаєш, це, можна сказати, і не був конфлікт. Це так, ізюмінка була. Ох, Ніно, що одному ізюминка, іншому сушений тарган. Тут головне не переборщити. Ну, це, в моєму розумінні, це ссора, це негатив якийсь совмісний. Ну і якесь час, можливо, навіть не спілкування. Конфлікт – це щось глобальне. А якщо це чуть-чуть, це не конфлікт. А дійсно, якщо посуд не побитий, то вважай, що й не сварились. Тобто... Для мене, ті, що у нас ці малесенькі такі, як ссори, конфліктики, тобто я не вважаю їх ссорами. Непорозуміння чи якісь. Ну, це у всіх є. А що ж про конфлікти скаже наша кваліфікована психологиня Оксана Сич? Чи справді ті, хто не можуть зварити суп, заварюють кашу? Конфлікт – це все-таки столкновення позицій двох личностей. Коли два чоловіка зустрічаються, у них є определенне мнення относительно якоїсь ситуації, і ці мнення різні, вони розходяться. І тут вопрос, можливо ли вирішити эту конфликтную ситуацию мирным путем и двинуться дальше. Если происходит это решение, тогда пара двигается в развитии своих отношений. В своем интервью вы сказали, что, в принципе, вы верите в идеальные стосунки, которые могут быть без конфликтов. Да, конечно. Да. Як цього досягти? Як це зробити, на твою думку?
щоб були такі стосунки? До всього можна прийти згоди, до всього. Якщо в отношеннях слишком много конфлікта, слишком часто ви ссоритесь, слишком часто ви не слышите друг з друга, то стоит задуматься об таких отношеннях. Может быть, это как раз таки показатель вашей несовместимости и вашего непринятия друг друга. И вот тут очень важно, опять-таки, обратить на это внимание и не сделать неверный шаг в создании семьи. И другая сторона. Если в отношениях конфликтов вообще не существует, то стоит тоже задуматься, что здесь что-то не так. Либо какой-то из партнеров слишком подавляет свои эмоции и не готов к беседе, к диалогу. Либо какая-то есть неискренность в отношениях. Потому что Бог создал нас каждого настолько индивидуальными, что копію знайти нереально. Давай з тобою одразу спробуємо перевірити вже з новими знаннями, може, для тебе. Як ти схильна вирішити конфлікт? Взагалі є 5 шляхів вирішення конфлікту. Перший – ухилення. Це бажання здатися. Другий – поступка. Поступка – це позиція, як скажеш, так і буде. Третій – перемога будь-якою ціною. Хтось обов'язково при цьому має програти. Четвертий – компроміс. Коли кожен від чогось відмовляється заради миру у стосунках. І останній шлях – адекватне вирішення. Коли потреби обох задовольняються повністю. Зараз ми змоделюємо нашій парочці конфліктну ситуацію. І нехай оберуть один із запропонованих шляхів вирішення. Ой, ну мне прям очень сейчас интересно, какой путь решения конфликта они выберут. Посмотрим. Отож, уявімо ситуацію. Наша героїня Ніна з нетерпінням чекала неділі, аби провести час із коханим. Але Ілля на свій вихідний мав інші плани – погуляти з друзями. Як із цього положення вийдуть наші голубки? Невеличка підказка. Чубитися, звісно, корисно, але по можливості краще вирішувати всі суперечливі питання мирним шляхом. Як тобі така ситуація? Неприємненько. Неприємненько. Бувало таке, може, колись? Може, десь і бувало, але це, напевно, в самому початку отношений було. На початку стосунків. Да, да. Як би ти насправді вирішив це питання? От найближчий до тебе варіант. Вибирай картку просто, бери її, давай її мені, а ми потім обговоримо всі варіанти. Ось так. Тож Ілля обрав такий варіант. Ніна все спланувала, тому я відмовлюся від зустрічі з друзями. Це поступка. Це означає, що ти жертвуєш своїми інтересами, які для тебе важливі, заради того, що Ніна все спланувала. І цей варіант не є правильним. Тобто він може призвести в подальшому до конфлікту. Отакої. А як же тоді думка, що більшість наших проблем і конфліктів можна описати фразою «ніхто не хотів поступатися»? Не знаю, почувствовала якусь грусть зараз, як будто би в цих відносинах Ілії нет. Ніна все спланувала, тому я зроблю так, як спланувала Ніна. Ніно, тепер твоя черга. Тут немає просто цієї відповіді, яка би мені підійшла. Ну, хоча б наближена до того, як би ти зробила. Є щось схоже? Ну, якщо так вийшло, вже нічого не поробиш, потрібно відпустити ситуацію. Але я ще добавлю, йому треба про це ще й сказати. Йому з ним поговорити на цю тему, що якби давай будемо разом якось обсуждати час. Тобто, якщо хочеш з друзями піти, то скажи мені про це, і я буду знати, я не буду строїти плани на цей день. Согласна я з Ніною о том, що якщо возникла в отношениях ситуація вперше, с которой ребята не сталкивались, да, то, конечно же, есть возможность поговорить, обсудить и договориться, что впоследствии, пожалуйста, давай, ну, если говорить про вот конкретно эту ситуацию, про выходной, который хочется вместе провести, давай впоследствии как-то или планировать, или предупреждай меня заранее. И на этом ставится точечка. Как бы, ну, точно, что парень и девушка об этом проговорили. А если уже и дальше на это будут, на этом ребята будут спотыкаться, тогда уже вопрос, почему один партнер не слышит другого партнера. Ну пошукай, може є ще частина твоєї думки десь в інших картках? Ну ось є, варто вирішити це питання раз і назавжди. З сьогоднішнього дня ми маємо чіткий час для спільного проведення та особистий простір. Але тут теж, якби... Ну, ти ж говориш про це, що треба поговорити, що якось домовитись. Так, тобто, а так...
взяти це раз і навсігда вирішити. Ні, так не можна, це сильно жорстко буде. Ну, а якщо не вирішиш один раз і назавжди, то знову може ситуація повторитись. Наприклад, не встигла домовитись, чи якось неправильно тебе зрозумів, чи забув, що в нього вже є плани. І знову ж така ситуація. Відпустити ситуацію. Знову відпустити ситуацію. Він піде, погуляє, чи там, свої плани рішить, він прийде додому, і я йому об'ясню, щоб мені було неприємно. І так кожен раз? Ні, він прислухається. І якщо все-таки повторюється ситуація кожен раз, тоді вже либо чоловік стоїть перед вибором у прийнятті цього недостатку свого партнера, або неприйнятті його. Возможності їм далі в цих відносинах знаходитися, коли тебе партнер не слышит, или невозможно. І желательно, щоб ці всі вопросы, звісно ж, були рішені до вступления в брак. Вирішимо так, сьогодні Ілля піде з друзями, а наступної неділі ми проведемо разом. Як думаєш, як цей варіант? Ну, я думаю, хороший варіант. Хороший. Да. От, непоганий, але це варіант компромісу. Це означає, що це також не дуже добрий варіант, тому що ідучи на компроміс, хтось таки не отримує те, що хотів. Коли ти не отримуєш те, що ти хотів, то десь може накопичуватися якась емоційна невдоволення своїх потреб, десь якась образа, десь якесь внутрішнє, знаєш, таке починає десь шкрипти. І потім також може вилитися навіть у сварку. Компроміс у відносинах – це коли трохи погано і тобі, і йому. Але йому все-таки має бути гірше, трішечки більше. Адже справедливість у Всесвіті повинна існувати. Ну, для мене на самом деле компроміс не так уж плох в той ситуації, коли не тільки один партнер чого-то лишається, а коли оба партнера по чуть-чуть где-то в чому-то уступили і сошлись на одному общому рішенні. Тепер наступний варіант. І якщо я вирішив зустрітися з друзями, то я це роблю. Ніна має зрозуміти, що я не передумаю. Як тобі такий варіант? Чоловічий, я б сказав. Ну так, да, такий авторитарний чоловічий. Хлопці, перед тим, як гримнути кулаком по столу, переконайтеся, що в руках вашої половинки немає сковорідки. Ну, все одно не завжди жорстко вирішує всі питання. Не завжди. Це може навпаки викликати в неї конфлікти і обурення. Да. Тому що будь-яке подавлення волі іншої людини, будь-який авторитаризм, він сприяє тому, що людина закривається і вона обороняється. Це нормально. І використовує перший пункт уступка, другий пункт уклонення і третій – победа любою ціною. Це точно про те, що ваші відносини відкатуються назад, и вы все равно к этому вопросу будете возвращаться. Вопрос в том, насколько долго вы сможете как пара в этом сосуществовать. И ось! Там-та-дам-там-там. Найкращий варіант. Варто вирішити це питання раз і назавжди. Ну, тут трошки категорична форма, але менше з тим. З сьогоднішнього дня ми маємо чіткий час для спільного проведення та особистий простір. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ви вирішуєте, як вам краще проводити час разом, де вам краще проводити час, скільки і, наприклад, в яких ситуаціях ви можете від цього відступити. І оця якраз елемент домовленості, він є найкраще, тому що ви проговорюєте і далі немає сюрпризів. Тож найкращий варіант вирішення конфлікту – це адекватне вирішення. Обговорили? Домовились? Руки потиснули? Пакт у присутності свідків склали? Кров'ю розписалися? Тепер можна спати спокійно. Ну добре, поїхали далі. А взагалі, ти знаєш, Нін, я от подумала про те, що така хороша конфліктна ситуація в стосунках, вона якось допомагає бути більш уважним до свого партнера і змінюватись на краще кожному. Ти згодна з цим? Да. І я думаю, що головне тільки от кілька правил дотримуватись, коли відбувається конфлікт. Не кусатися, ногами та нижче пояса не бити. Ой, чи ви не про бокс говорите? Як ти думаєш, має значення місце вирішення конфлікту чи ні? Фу, оце спитав. Ну, звісно, має. За статистикою, конфлікти вирішуються набагато швидше і краще десь на лазурних пляжах Мальдів чи під пальмами Шрі-Ланки. Я думаю, варіанти – це більш така інтимна ситуація. Її потрібно обговорювати десь там вдома або без посторонніх лиц. Тобто, якщо щось відбулося десь, наприклад, ви з друзями чи на вулиці, що ти говориш? Все потім. Ну, ще буває дуже часто так, що я просто цю ситуацію замовчую,
ми приходимо додому, тобто я собі, поки по дорозі, я собі це в красивій формі формулірую всі свої мислі, всі свої чувства і приходжу і потихеньку по полочкам об'ясняю. Ось в такій ситуації мені не сподобалось це. От мені тут було неприємно, це там, ну, якщо це там щось на людях, да, там, тобто, це неправильно було, це неприємно. Давай якось от не будемо таких ситуацій робити. Допускати. Да. І ну, так раз за разом, то зараз це вже, зараз вже легше, вже прислухається, зразу сам розуміє, де от. Да. Можливо, інколи і пробачення просить зразу. Да, буває. Мне нравится то, о чем сейчас говорит Нина, о том, что поговорить об этой конфликтной ситуации, ну, может быть, чуть-чуть попозже. Важно, чтобы о ней поговорить, не замалчивать, не подавлять в себе вот эти переживания или чувства, которые возникают. Но поговорить в удобной обстановке, в удобной атмосфере, более спокойным, спокойным тоном уже. Важливо, щоб, наприклад, двоє людей висловлювались однаково по питанню. Чи, якщо, наприклад, у когось є вирішення і він вважає себе правим, то можна віддати ініціативу йому? В принципі, так. Да. Як? Ну, то, хто прав, дати йому ініціативу. А от і неправильно. Тому що, насправді, треба, щоб кожен партнер почував себе повноцінним. Щоб він міг зрозуміти, що його також слухають. Тобто тобі також варто висловлюватися, якщо, наприклад, жінка завжди висловлюється, бо в твоєму, я знаю, в вашій ситуації, Ніна казала, що вона полюбляє так все розкласти по поличках, а ти такий послухав. Ну, в принципі, я погоджуюсь. Друге правило – це дати кожному, кожній людині, так, дівчині, хлопцю, висловитися. А, точно! А якщо особа не захоче з вами розмовляти, тоді що в бана? Ні, ну а що? Однаковий час для висловлення своєї думки. Ти розкладаєш по полицях, що тобі неприємно, потім він говорить свою думку. Цього правила дотримуєшся? Перший час з нього легше було витягнути слова. Його думки, тобто як він бачить наші стосунки, там, як бачить наші конфліктні ситуації. А зараз якось я от висказала, об'яснила. А, ну і далі вже дивлюсь, змінюються всі ситуації. Він якось приймає. Ілля, напевно, почав притримуватися золотої істини. Щоб знайти спільну мову, свою потрібно ретельно фільтрувати. Бувають, звісно, якісь такі моменти, де він вже сам почне. Тобто, давай оце змінимо, тому що щось вже неудобненько, що щось вже в отношеннях мішає. Вот здесь важно ще учитывать, що в отношеннях нужно видеть еще другого человека и понимать, что другой человек тоже может быть чем-то недоволен или ему что-то не нравится, а не только умение отстоять свою позицию или умение отстоять свои там границы в конфликтной ситуации. Очень важно понимать, что если мне важны отношения с этим партнером, если я хочу с ним строить семью, то очень важно дать возможность другому быть отличным от меня, быть другим. Третє – це намагатися поставити себе на місце свого партнера. І якось зрозуміти, чому він саме так вирішив, чому в нього саме така думка. Ілля, в тесті ви, коли там вказували про конфліктні ситуації, ви вказали, що інколи ви сваритесь через домашні справи. Так, да, буває. Які? Можеш змоделювати і спробуємо от зрозуміти, як поставити себе на іншу, на місце іншої людини. Ну, вона може прийти там на ноутбуці, сісти, фільм включити, покушати, отак все оставити і все. Ну, хоч не закриває? Ні, ні. Ну, ні, ні, не на сам ноутбук, просто на столі, ну, просто не вибирає за собою. Угу. Ну, це якби неприємно, бувати не подобається. Ілля, та не біда, що посуд не помитий і на столі не прибрано. Головне, що совість чиста. Тобі не подобається, да. Гаразд, ви про це говорили? Ні. Ще ні. Сейчас мы опять-таки увидели, услышали, как Илья очень быстро отреагировал на вопрос Кирилла, есть ли какая-то ситуация, которая тебе в быту не нравится. То есть он ее очень быстро озвучил, но выясняется, что Нине он об этом ни разу не говорил. Как вот в этой ситуации можно поставить себя на ее место?
Ну, в первую очередь, она может уставшая быть, хочет отдохнуть. Она так расслабляется, просто смотрит фильм, покушала, оставила, ну, думает, я с утра уберу, к примеру. О, тобто отак. Вона, в принципі, не те, що там неохайна, вона просто думає, зранку приберу. Да. Можливо, в її сім'ї так робили? Тут, скоріше, не він щось робить так, а я. Тобто тут від мене ганяє. І уборка, і там він готовка. Він любить порядок, чистоту. Да. Ну, а я ж навчилась фрази, що ми творчі люди, нам треба оцей безлад. Ага, і себе трішечки інколи виправдовуєш цим. Да. Як з нею про це поговорити? Ну, во-первых, дати їй час відпочити після роботи, примір, або після... Супер, не одразу, так? Да? Що да, да, ти да. зробила? Забери. І, ну, буває варіант такий, що мені проще самому брати і промовчати. О, який це висновок з того, що ми проговорили, як ти думаєш? Ну, це уступка. Це уступка. Красавчик, ти вже все розумієш. Тобто, насправді, краще сісти і поговорити про це, однак сказати про твої почуття. Тобто, не говорити, слухай, ти неправильно робиш, насправді, правильно це завжди прибирати. І взагалі, жінки завжди прибирати мають. Оце неправильно. Правильно сказати, що ти знаєш, я відчуваю себе там некомфортно, або я відчуваю, що ти там не цінуєш мій труд, мою працю, і мені від цього боляче. От коли людина говорить, замість ти, говорить я, це сприймається набагато краще. Ну, щоб не ранити того чоловіка. Знаєте, люди жахливі, коли з ними воюєш. А якщо з ними жити в мирі, то може виявитись, що вони навіть нічого так. Приємні створіння. Ну, і зрештою, визнати, що все ж таки інколи ти можеш помилятися, так, в конфліктній ситуації, звичайно. Намагатися не виносити конфлікти з сім'ї, не жалітися мамі одразу, подрузі. Це дуже погано впливає на стосунки, згодна? Да. А як же без цілющої психотерапії Любої Тещі, після приїзду якої непомітно, дивним чином, через пару днів всі опиняються в гостях у неї. Бувають ситуації, які невозможно самим вдвоєм рішити. Ну, є конфлікти, які рішаємо, а є конфлікти, які невозможно рішити, невозможно прийти к якомусь договоренності. І тут би я точно советувала, рекомендувала йти к спеціалістам. Є такі сімейні психологи. Ну і останній, звичайно, пункт – це дійти спільної згоди. Не те, щоб один виграв, а інший програв. У вас буває часто, що коли ви спілкуєтесь, тільки чесно скажи, коли ви спілкуєтесь, ти відчуваєш, що конфлікт вирішений, але ти не до кінця задоволений. Буває таке, осадочок. А осадочок може статися, коли спільна згода – це рішення, яке ви приймаєте, перш ніж все вирішить дружина. Здесь очень важный момент, о котором говорит Илья, про осадок. Я бы не советовала на этом осадочке останавливаться, потому что осадочек на осадочек образовывает большую гору. Лучше сразу же решать этот вопрос и с этим осадочком выходить в отношения и в разговор со своим партнером. Оце важливе питання. Щоб ви проговорили ці моменти, коли ви вирішуєте якийсь конфлікт, ви обидва маєте бути задоволеними. Якщо хтось відчуває, що він програв, значить хтось виграв. Це позиція домінантності. Це позиція призведе в подальшому до, можливо, серйозних таких руйнувань і непорозумінь в сім'ї. Головне – пам'ятати ці правила і використовувати їх саме в момент виникнення такої конфліктної ситуації. Тому я не буду тобі бажати, щоб в вашій сім'ї зовсім не було конфліктів. Я буду бажати вам, щоб ви навчилися їх гарно вирішувати, гармонійно, щоб вони не здавалися вам страшними або поганими, взагалі це слово вас не лякало, і щоб вони були такими гладенькими і приємними, ці конфлікти. Дякую тобі, Ілля. Я думаю, що ти такий світлий, позитивний, молодий чоловік. Думаю, що у вас все вийде. Вирішуйте конфлікти вправно, вирішуйте конфлікти гармонійно і з позитивними для вас обох результатами. Не бійся говорити про свої почуття, не бійся говорити про свою позицію, а все інше, в принципі, в тебе добре виходить. Спасибо большое. Ну что такое конфликт? Конфликт – это возможность для развития отношений и формирования общей реальности. И да, общая реальность возможна только тогда, когда все потребности, страхи, желания, тревоги в отношениях проговорены. И что, друзья, заботьтесь друг о друге, заботьтесь о себе, ведите диалог, говорите друг с другом о своих переживаниях или своих недовольствах. И хороших вам отношений!
Это круто, когда вот можно прийти и действительно поговорить об отношениях, поднять тему психологии. То есть это классно. Ну, нужно обоюдно решать конфликт, выслушивать друг друга и ставить себя на сторону другого человека. Багатьом парам необхідно пам'ятати, що вони команда. Діліться один з одним думками та використовуйте цей обмін, щоб прийняти найкраще рішення. Не мої ідеї проти твоїх, а наші ідеї і наше рішення. Згоден, Люба. От і добре. Спільну мову знайшли, до злагоди дійшли.